Збирати гроші на Збройні Сили України і на інші наші воєнні потреби можна в різних валютах, ми вже це знаємо, але в тому числі можна і в криптовалюті. Криптовалюта – це така нова цифрова валюта, не кожен розуміє, про що йде мова, але навіть у цих криптовалютах люди серйозно донатять на ЗСУ. Зараз з нами в ефірі Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації України з питань розвитку IT, який займається і цими питаннями теж. Олександре, вітаю. Вітаю вас. Олександре, отож я знаю, що є фонд Aid for Ukraine, який займається збором криптовалюти на потреби України у цій війні. Скажіть, а наскільки це взагалі легально в Україні збирати криптовалюту, яка, в принципі, дуже нова порівняно і дуже незвідана галузь, і навіть не сильно регламентується українським законодавством? Ну, я скажу так, що загально для фізичних осіб це цілком легально. Особливо зважаючи на те, що ми працювали в міністерстві над законодавством, що регульовує обіг криптоактивів, і під час війни навіть президент підписав цей закон. Він не повністю ще вступив в силу. Ми працюємо над податковим законопроектом, і тільки тоді, коли депутати проголосують податковий законопроект, повноцінно запрацює вже ринок криптоактивів і для юридичних осіб. Але для фізичної особи вже можуть користуватися в Україні вільно, це цілком легально. Тому, тобто жертвують здебільшого фізичні особи, так? Да, я скажу так, що в рамках ініціативи Aid for Ukraine, яка, до речі, реалізується з партнерами, саме тому, що в Україні неможливо юридичним особам створити фонд, який буде приймати гроші в крипті. От, наприклад, там є фонди, які там, наприклад, КСЄ, Київська школа економіки створила. Вони там в Америці, це легально, тому в них частина там юридично оформлена там в Америці. Наша частина, наприклад, зроблена з партнерами. Є криптовалютна біржа Куна, яка є українською біржею, і вона надала всю цю інфраструктуру, свої ліцензії, які, до речі, не в Україні. Є також компанія Everstake, яка теж з цього ринку, і вони нам забезпечують усю цю юридичну інфраструктуру зараз. Коли добре, Олександре, я просто не хочу заплутувати наших глядачів, тому що криптовалюти – це сфера така поки що незвідана для більшості людей, їх багато, їхня цінність змінюється щодня по відношенню одна до одної. Якщо перевести в гривні, скільки вже вдалося вашому фондові зібрати цієї криптовалюти, якщо її умовно трансформувати в національну грошову одиницю? Ну, перед тим, як відповісти на це питання, все ж хочу сказати, що ми, може, не такі і відсталі, тому що ми в світі десь приблизно в трійці лідерів за адаптацію криптоактивів серед населення. Тобто Україна є серед лідіруючих позицій в світі в застосуванні криптовалют серед населення. І було дослідження, де виявилося десь, що приблизно 5 чи 6 мільйонів гаманців мають українці в криптовалюту. Тобто наші люди знають про це. Що стосується вашого питання, ми зібрали десь приблизно 60 мільйонів доларів в доларовому еквіваленті. І це складається з криптовалют таких, як біткоін, ефір, такі стейблкоїни, як USDT, так зване, USDC, але там багато інших, там Solana, Polkadot, і все це майже пішло на допомогу ЗСУ. Ми витратили вже десь приблизно 54 мільйони доларів. Тобто це така дуже, дуже потужна допомога, і ми допомогли десь приблизно там 50 військовим формуванням і з 1000 найменувань, які пішли на нашу армію. А на чому конкретно спеціалізуєтеся в допомозі? Ми почали взагалі, я пам'ятаю, перші дні війни, це був другий день війни, і така нагальна потреба була саме в бронежилетах, там, в касках. Але потім почали купляти майже все. Ми потім зайнялися вже там сухпайками, аптечками, медикаментами,
потім там комп'ютери, комунікаційні девайси, дрони, паливо, машини, транспортування, просто там все, що от нас питали, там ми купляли, навіть там військовий одяг, ну багато чого. Олександре, якщо такі українці активні в криптовалюті, то звідки найчастіше жертвують? З України чи все-таки з-за кордону українці, які зараз виїхали як IT-спеціалісти? Справа в тому, що ми не можемо побачити, хто саме нам додав допомогу, якщо він нам про це не сказав. Але за допомогою блокчейна, тобто ми бачимо всі транзакції, ми можемо сказати, що фонд надійшла допомога більше від там 150 тисяч людей. Тобто це велика кількість, але мені здається, що більшість допомоги вона прийшла з-за кордону. Принаймні, ми знаємо, що нас підтримали там, наприклад, засновник Polkadot Гевін Вуд, який надав майже там 6 мільйонів, там Віталік Бутерін, який є засновником Ethereum, він надав декілька мільйонів. Тому ну, в принципі, нашого цвіту по всьому світові, так що українців і за кордоном багато. Дякую, що розказали нам про це. Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації України, був в ефірі. Продовжуємо.